у поштоматі нової пошти на Миколаївській дорозі вибухнув невідомий пристрій. У результаті інциденту жоден свідок не постраждав. Правоохоронці разом із вибухотехніками на місці інциденту знайшли залишки саморобного вибухового пристрою, що складається з електротаймера, акумуляторної батареї, петарди, паперу та поліетилену. Спеціалісти зазначили, що всі речові докази направили на експертизу. Крім того, аналогічний інцидент стався вночі у Києві. Там вибухнула скриня нової пошти, яка була встановлена в приміщенні одного з торговельних центрів.